Дивись на маму. Тьотя, з бабуся, бабуся, чай п'є, да, Ромчик? Ромчик печиво їсть, да? Ромчик печиво їсть. Да. Гарячий чай, Ромочки. Під мишечку там за цей, за цей, за цей. За сів. Все сказала. Да, Ромка? І печиво, каже, смачнюші. Красунчик. Да, да, жуй. Чами так не роби очима, Рома, будь ласка. Да, там гарячий чайник, його не можна брати. Да. Гарячий. А печиво у тебе смачне. Смачне. Да, Ромка. Смачне печиво. Вже смачнюще просто. Не то, що смачне, а смачнюще. Бабушка там щось своє їсть. Каже, щось там вона їсть, а мені не дає, мені печиво. Що там? В рот залізти до бабусі? Да, святе діло, в рот комусь залізти. Не можна. Тобі таке не можна. Ну. То кака. Каже, якщо попросити. Що?